Продовольча організація ООН надала гуманітарну допомогу для фермерів 9 областей України. Прикордонна Сумщина також отримала вантаж. Хазяйства пройшли всі документальні процедури. Тепер розвантажують, розпаковують. Ось вона, посівна соя від ООН. Шикарна, крупна, здорова, гарна соя. Керівник селянсько-фермерського господарства «Женьшень» і голова Асоціації фермерських господарств Сумської області Олександр Шафорос говорить, в такі скрутні для аграрія часи це дуже суттєва підмога. По 600 тонн гуманітарної сої на кожну область. Я вважаю, що це багато, в еквіваленті це 25 мільйонів гривень приїхало фермерам з земельним банком до 500 гектарів. Ви знаєте, що сіють всі сою до паски за пару днів і після паску через пару днів. Це якраз оптимальні сроки по погодним умовам для отримання гарного врожаю. Тому наше господарство скооперувалося з іншими сусідніми господарствами. Ми наняли КАМАЗа і поїхали за 150 кілометрів в Бочачки. Там ми отримали від продовольчої організації ООН по одній тонні гуманітарної сої безкоштовно. Олександр Шафорост каже, зараз у фермерських господарствах кожен працює за двох, за трьох. Бо більше половини – трактористи, комбайнери – вже воюють. Ринки збуту, закупівля посівного матеріалу, міндобрива – це окремий головний біль. Але світ допомагає протриматися. І добрі новини таки мають бути. Всі наші землі зараз проходять етап фортифікаційних споруд. На жаль, це болісна тема для фермера, для кожного, але є одне полегшення. Це із останньої наради з податковою, яку організували департамент Сумської області, АПК, то у господарств, у яких відбуваються такі споруди на полях, вони мають право скористатися податковою пільгою. Для цього їм потрібно об'єднатися один з одним. Це дуже сильне буде полегшення господарству, оскільки на сьогоднішній день в тебе йде збиткова діяльність і податки за 22 рік не зменшилися, тільки збільшилися, бо ввели саме МПЗ для фермерів. Тому, якщо ми об'єднаємося і зможемо через колективну заяву до територіальної громади таким господарством затвердити податкову пільгу, то це буде ряд полегшень господарству, щоб він ще не бросив ці землі, залишився тут, підтримав громаду, підтримав район, підтримав тих робочих, які він наймає, і щоб далі ми прийшли до перемоги. Соя від продовольчої програми ООН тим часом вже на полі. Земля любить дбайливого і спритного господаря. Погода теж на боці посівної кампанії. Я просто радію, коли на сівалки їду, налаштовую висів гуманітарної сої і бачу, як цвіте ріпачок, дуже красиво. Він просто миловидний і ти знаєш, що він у тебе також був посіяний по програмі підтримки від Говарда Баффета. В пів ціни ми зекономили на ньому. Фермери завантажують сою, роз'їжджаються по своїх господарствах. Кажуть, підтримка світової спільноти для нашого прикордоння – величезна підмога. А ще вдячні керівнику Асоціації фермерів Олександру Шафоросту. Кажуть, він наша рушійна сила. Ситуація в Україні така, що допомога ця вчасна, потрібна, особливо невеликим фермерам. Подяка повинна бути найбільше, мабуть, в нашому голові Асоціації Шафоросту, через те, що він не дивиться на те, що у його дуже багато усяких своїх домашніх проблем. Він старається допомогти нам, фермерам, постійно на телефоні, постійно інформує. Ну, ми дуже вдячні. Молодець. Він не так давно став головою асоціації. Вже скільки роботи зроблено такої серйозної і добре видно. Вже більше 30 років сформирую. Це, мабуть, один тільки такий завзятий боєць. Він нам підказує, всіх направляє, ідіть, добивайтеся, все, воно все є, тільки не сидіть, склавши руки. А Олександр Шафорос не втомлюється повторювати. Маленьким хазяйством не вижити, якщо сам по собі, якщо сам для себе. Вискочити з прірви можна тільки, якщо разом. Я хотів би, щоб суспільство у нас було більш обізнане, щоб було згуртоване. У мене велике прохання до членів асоціації проявляти свою ініціативу, проявляти свій характер, свій дух, захищати.
захищати свої права. Тому нам потрібно в нашому напрямку аграрному згуртуватися, нам потрібно підтримати один одного морально, підтримати в скрутну хвилину, розділити долю радості цієї ж гуманітарної допомоги. Там, чи ми підтримуємо так само сусідів-фермерів своєю технікою, хтось підтримує, як ви бачили, вивантажували, це сусідній кран винавантажував, їхала машина сусіднього фермера, там, мій комбайн поїде до фермера в сусіднє село збирати врожай. Це така колективна підтримка, яка, без якої буде важко нам працювати. Десь же чути, як виє сирена, здалеку від луння вибухів, а вони в полі. Поруч з агресором, але на своїй землі, за яку так відчайдушно б'ється вся Україна.